Прес-центр, але в повечір'я. На відкритому – прем'єра. Обговорюють, аналізують, радять у вечірньому прес-центрі. Теми, які на часі. Гості, досвід яких важливий для всієї країни. Історії, які вражають. Про проєкт, де обмірковують нагальне не поверхнево, а змістовно. Далі в сюжеті. Не просто зустріч, а змістовний огляд нагальних проблем. На відкритому прем'єра – вечірній прес-центр. У порівнянні з денною – програма триваліша та ґрунтовніша. У нас часто в нашому звичайному прес-центрі є такі теми, на які дуже мало 20 хвилин, аби розглянути цю тему, обговорити не поверхнево, а більш глибоко, більш аналітично, всебічно. І тому ми, власне, вирішили започаткувати такий проєкт, як вечірній прес-центр. Прес-центру відкритого уже понад 4 роки. За цей час на цьому майданчику провели майже 4 тисячі конференцій. Серед гостей – аналітики, політологи, зірки шоу-бізу, спортсмени, лікарі, волонтери. У вечірньому прес-центрі експертів буде ще більше. Завжди намагаємося шукати нових спікерів, аби глядач до звичних облич не зникав. Але, звісно, у нас є база спікерів, яким ми довіряємо. І якщо тема дуже складна, то, звісно, ми будемо перш за все обирати спікерів, в компетентності яких ми впевнені. Інновації в законодавстві, як пережити втрату, енергетичний та інформаційний фронт, а ще історії українців, які наближають перемогу. Теми важливі, актуальні та гострі. У першому ефірі обговорювали сексуальне насильство як справу приватну. Сьогодні ця тема важлива, актуальна на будь-який час, але на сьогодні вона актуальна тому, що ця тема є ще одним із інструментів впливу на суспільство під час воєнного озброєного конфлікту. Саме цей майданчик зараз, він може саме в цьому допомогти зрозуміти, як поводитись, де шукати допомогу, що робити. Тема наступного ефіру – протистояння російським фейкам та пропаганді. Вмикайте вечірній прес-центр щовівторка та щочетверга о 18:45. Говоримо про те, про що мовчати не можна. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».